Я не засуджую тих, хто кудись поїхав, кудись втік, це абсолютно їхня справа. Але просто зробіть так, щоб де б ви не знаходились, ви якимось чином допомагали Україні перемогти. Ну а ворогам побачимо через мій снайперський приціл. Посадки десь, так? Ні, він до посадки не дійшов. Лежить. Зараз я йому допоможу. Ладно, я швидко бігаю тому. Плюс. Вистріл! Їдуть сюди, прямо на 12! Тихо. Що тихо? Їде бах. Заряджаємося. Готов, сука! Зброю на підлогу! На підлогу! Вони здаються? Так! Заглушили мотор! Підери здаються! Заглушили мотор! Заглушили мотор! Сказали, що здаються, а потім почали вогонь притул. На. Я. Граната! Подарунок, підер! Маска! Немає. А. Сука. Є, що з ним пішов? Влучання! Попав! Так, є тепло! Да, у мене. Стрілкотня у пожежу. Понял. Ох, тут вчора був штурм. Дуже гаряче, дуже було гаряче. Ми перемогли. Русаки заховали голову в пісок. І кулеметник, який 2 години на неї побратима косив з крупнокаліберного кулемета. Приїхав нас вбивати. Не вийшло під рік. Російська техніка. Працюємо і захищаємо Україну.